Олімпійську чемпіонку зустрічають оплесками вихованці та тренери дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з фехтування. Ми дуже раді, що нам вдалося привезти додому золото, а саме для мене це Миколаїв. Після привітань – автограф-сесія. Серед тих, хто зустрічає Ольгу у Миколаєві, її тренер Юрій Марченко. Розповідає, займався зі спортсменкою з 2004 року. За її виступами у Парижі спостерігав по телебаченню. Додає, іноді не стримував емоцій. Ольга, звісно, показала все, на що вона способна. Немножко не хватило, немножко. Я знаю, як вона хотіла лічну золоту медаль, але це бронза, вона на вес золота. Для мене на вес золота і для Ольги теж. Вона розуміє, що така бронза стоїть золота. Нова рекордсменка в олімпійській історії України – Ольга Харлан. За результатами виступів у Парижі загалом спортсменка має 6 медалей – 2 золота, 1 срібло та 3 бронзи. Говорить, емоції і досі не вщухли. Пояснити всі камбеки, ну це, мабуть, що жага до перемоги, і просто я віддала всю себе, і в якийсь момент я розслабилась. І, може, і прийняла те, що я можу не виграти, але взяла ту можливість, що я можу виграти. Все ж таки, я скористалася тою можливістю і просто не віддала своє. Вболівала за збірну та, зокрема, за Ольгу Харлан, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Катерина. Дівчина говорить, в захваті від виступів та має з кого брати приклад. Це було неймовірно. Я дивилася і захоплювалася, а потім після цього я передивлялася, як вона фехтує. І це, ну, я б не змогла повторити точ-точ. Ну, я б не змогла, бо я мала. Потім олімпійська чемпіонка зустрілась із миколаївськими спортсменами, містянами та представниками влади на Соборній площі. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.